сьогодні у ранковій мандрівці старе місто, яке нагадує, з чого починалася його історія. Наш шлях від будівлі, яка зачаровує перехожих. Та мало хто знає, що раніше це було училище для доньок нижчих чинів. Розташоване воно у знайомому всім районі Слобідки, поруч із нинішнім муніципальним колегіумом. Что в этом здании такого уникального и нетипичного? Дело в том, это единственная постройка в Николаеве, которая выполнена в таком достаточно редком для юга Украины архитектурном стиле неоготика. Ну, ось ми можемо побачити, що дах переробили і вікна нові поставили. Тобто стару архітектуру все ж перероблять до сучасної. Ну, все має свій срок. Кришу, яку постелили в 44-м году позапрошлого века, естественно, поменяли уже несколько раз. А другое дело то, что все эти изменения, они должны происходить таким образом, чтобы не портить главную идею архитектора, главный его замысел. А только таким образом мы сможем по факту сохранить наше историческое наследие. Ідемо далі. Наступна зупинка – старі заводські ворота. Яку роль зіграли вони у історії Миколаєва і наскільки збереглися до сьогодні? Это главные адмиралтейские ворота. Построены они были в 1834 году английским архитектором Карлом Акройдом. Они сохранили свою аутентичность и, в принципе, ворота практически не менялись. Ну что, мы вирушаємо на іншу локацію. Слідуйте за нами. Зупиняємося біля старофлотських казарм. Ну, зараз ми підійшли до досить відомого місця, краєзнавчого музею. Безусловно, комплекс «Старофлотські казарми», як іменують в народі цей об'єкт, відноситься до числу одних із найбільш цікавих, красивих архітектурних достопримечательностей міста. Неспроста було вибрано розположення цього комплексу. Діло в тому, що він знаходиться в непосредственной близості к старейшей верфі города, к адміралтейству, заводу імені 61-го комунара, а також рядышком располагався адміралтейський плац, де, собственно, моряки могли проходить воєнно-морську підготовку, прежде всего, строєву підготовку. А як щодо зовнішнього вигляду, наскільки він змінився? Фактически здание претерпело минимальных изменений при реконструкции. Выполнено оно в классическом стиле. Как вы видите, в его постройке композиции доминируют строгие линии и правильные формы. Ну, если на завод нам не можно зайти, то до музея, я думаю, нас пустять. Запустим. Не ходим. Зайшли ми не просто так. Маємо можливість подивитися на литі чугунні колони та сходи 40-х років 19-го століття. Їх вигляд зберігся повністю, час їх зовсім не пошкодив. Довго не затримуємося і рухаємося далі. Наступна і остання на сьогодні зупинка – музей суднобудування та флоту. Але це його сучасна назва. Можно сказать, что мы сейчас находимся у одного из символов нашего города. Это дом командира Черноморского флота и начальника портов Николаева и Севастополя. Построен он был очень давно, фактически это одно из первых зданий, которое было возведено в новом городе на Денуве. Предположительно, постройки начались еще в 1789 году и окончились они через несколько лет. А, собственно, для чего он возводился? Этот дом планировалось как резиденция командира Черноморского флота, его канцелярия, то есть фактически центр административной жизни города Николаева. Само здание, правда, несколько изменило свой внешний вид, поскольку в 40-х годах 19 века оно было частично перестроено и получило тот облик, который имеет сегодня. Вони давні будувалися і розвивалися разом із Миколаєвом. Те, що ці пам'ятки майже не змінили свій вигляд – заслуга наших батьків. І ми не маємо права знищувати такі будівлі, адже це наша історія, якою маємо пишатися і передавати далі. Thank you.